Чеф Фіндіш з кришкою Роутоп торгової марки Бріліс – це незамінний помічник для сфери громадського харчування. Будь-які заходи потрібно організувати прийом гостей на високому рівні і нагодувати їх смачними стравами потребує використання Чеф Фіндішів. Чеф Фіндіш зроблено з харчової нержавіючої сталі, має дзеркальну поверхню, яка надає приладу естетично привабливого вигляду. Модель оснащена відкритою кришкою Roll-Top високої міцності. Щоб захистити кришку від механічних пошкоджень та пом'якшити звук при її відкриванні-закриванні, присутня гумова пластина. Працює автономно, без електрики, по принципу парової бані. У нижній резервуар наливається вода, яка внаслідок підігріву підтримує тепло готових страв. Нагрів відбувається за допомогою додаткових ємностей для пального, які використовують теплову енергію горіння сухого спирту або спеціального гелю. А також можна забезпечити продуктом гастроємності стало прохолодну температуру за допомогою акумуляторів холоду, не входять до комплекту. Їх поміщають в головний резервуар. Особливістю Чеф Фіндіша з пальником є повна незалежність від додаткових джерел живлення та можливість використання в будь-яких умовах. До комплекту приладу входять гастроємність GN1-65 та дві ємності для спеціального пального. Можна також використовувати гастроємності розміром 1-65 в кількості 2 штуки. До комплекту не входять. Чеф Фіндіш торгової марки Бріліс підходить для організації харчування в готелях, санаторіях, шведських столів, фуршетів, бізнес-ланчів та інших публічних заходів та допоможе вам підтримати необхідну температуру готових страв.